саме головне – це наведення озброєння на певну відстань до мішені, і ураження буде ефективним на дальності до 500 метрів. Не лише стріляють, а й розбирають. Військовослужбовці оперативного командування «Захід» виконують вправи із гранатометами. На Рівненському полігоні тривають збори командирів всіх підрозділів. Загалом у зборах бере участь сотня офіцерів. У кожного власний досвід здобутий в АТО. Перед ними стоїть завдання визначити найкращу методику ведення бою. Тарас Козак з початку 2014-го побував в багатьох гарячих точках на Луганщині та готовий розповісти про це іншим. Обмінятися досвідом, підчерпнути для себе нові форми, методи, способи ведення бойових дій, вдосконалити навички, вміння, володіння як стрілецькою зброєю, управління вогнем в різних видах бою та керування бойових машин. У свої 22 роки Андрій Драган вже командир батареї. В артилерію юнак мріяв потрапити ще в школі. Минулоріч закінчив Академію сухопутних військ та поїхав обороняти напрямок Мар'їнка-Красногорівка. Воїн на полігоні займається другий день. Учора були теоретичні заняття, нині практика. Під час навчання був у нас вчитель з захисту вітчизни. Він багато нам, дуже багато чого розказував, проявував нам цю професію. І я з того часу для себе вибрав іменно саме цей. І саме артилерію. Багато чого не бачив в своїй службі. АГС не часто користувався, те саме СПГ і РПГ. Для мене це непоганий такий досвід, і я думаю, що це буде тільки в плюс мою військову кар'єру. Доки одні цілять в мішень із гранатометів, інші вправляються з мінометами, де важлива не індивідуальна майстерність, а синхронність та командна робота. Тим часом танкові війська виконують вправи за стандартами НАТО. У взводі 4 одиниці, а не 3, як колись. Це дозволяє ефективніше виконувати флангову стрільбу і танкові качелі. Мова про прийом, коли танки почергово наближаються до умовного противника. Після закінчення зборів вони будуть до своїх підрозділів. І вже на базі своїх підрозділів під час проведення тактичних навчань, під час відновлення боєздатності підрозділів, вони дану методику і от ці навички, які вони тут отримують, вони будуть застосовувати своїх підрозділів. А вже найближчими днями на полігон для поновлення навичок прибуде нова хвиля оперативного резерву. Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».